безпрецедентний випуск. Ваші діти є заручниками. Мама, яка забороняє помилятися. Потрібно, щоб все було бездоганно. Чи яка виховує сина. Сам знайшов собі їжу, полазив по деревах. Мауглі. Може, ти про щось мрієш? Стати собакою. Мама, яка купує для доньки майбутнє. Я для неї відкрила дитячий садок. А коли дитина піде в школу, то можу відкрити школу і університет. Чи у якої доньки за непокору платять кров'ю? Мене, мамо, є. Вона розчитала сили і йшла кров. І хто із мам поставить таке кодло змій? Антирекорд проєкту. Кого-кого, а вас запам'ятають. Супермами. З понеділка по четвер. Прем'єра на СТБ.